Трохи осторонь від галасу, на околиці міста видніється висока гарна споруда. Вона є не лише окрасою району. В ній виховують душевну, сердечну красу. Це приміщення недільної школи, що розташоване поряд з будинком молитви церкви євангельських християн-баптистів. И один класс воскресной школы находился даже в вагончике, который находился за территорией молитвенного дома. Дітки у нас ютилися, була стара сторожка, там був клас, була, прикупили там сусідки також, там півдомика, там також поробили типа класиків таких. Зробили вивод, що треба строїти. Багато треба було обійти кабінетів в органах влади для юридичного оформлення майбутньої споруди. Треба було узаконити документи, щоб здання дійсно було принадлежало церкві. Браття, сестри по 12, по 18, по 16 років допомагали во всьому. Ну, якраз 25 років була, так що запам'ятати. Сусідський сарай, він упав прямо туди у підвал, обвалився. Думаю, що ж там таке? І зверху падає такий блок, декілька сотень кілограм, такий бетонний кусок, і на його місце туди падає. Там застрягла була машина, газон. І прийшла, попросила цього маза, щоб він витягнув. Вже ми не могли вже нічого зробити. І діти оттудова по кирпичу носили сюди. Спочатку здружились, а потім одружились. Большая благодарность Господу за то, что мы можем свободно собираться, за то, что у нас есть свой класс. Господь послал нам большую красивую кухню. Тут є більше місця, тому що ми тут можемо і грати в ігри. Все класи, все групи расположены в одном здании. Еще для нас является большим благословением, что ребята могут заниматься в комфортных классах. Є це приміщення, є можливість церкви розвиватися. Тепер залишається задача ключова – іти і людей приводить до Бога, щоб вони приходили сюди.